У драмтеатрі чергова прем'єра. В рамках втілення грантової програми Фонду партнерства за сильну Україну відновлення Чернігівського драмтеатру імені Шевченка як зразок незламності українців шевченківці покажуть виставу під назвою «Молочайник». Ця п'єса мене зацікавила з одного боку тим, що грають тільки жінки, але це не головна якби складова п'єси, а тим, що молода жінка, яка, в принципі, сама є уродженкою півдня Херсонської області, написала про перший період окупації, але написала в дуже такому цікавому плані, там, де відбуваються події конкретні, реальні, я навіть не маю сумніву, бо вона знає і місцевість, і все. Село Кавунівка знає людей, які там існують, які вони різні, ці 5 жінок, які будуть грати ці персонажі, цих персонажів. А все ж таки вона вигадала сучасну легенду про так званого молочайника. Вистава «Молочайник» – це третя частина реалізації грантової програми. У квітні в рамках відновлення Чернігівського драмтеатру імені Шевченка як зразок незламності українців було створено пересувну виставку, яка розповідає про історію драмтеатру. Ця виставка, вона створювалась задля того, щоб ми її продемонстрували в інших містах України, бо цей фонд нам профінансував ще й гастролі театру. Гастролі були в 4 містах України, це був травень місяць. Ми скрізь проїхали, привезли виставу «Сліпий» за Шевченком, значить, постановки Олександра Лаптія, який сьогодні воює, боронить рідну неньку. І скрізь була представлена ця виставка. І третя частина нашої грантової угоди – це планували постановку вистави «Білоксі блюз» за Нілом Саймоном. Але в цей процес втрутилось ТЦК, і практично ті актори, які мали б грати ті ролі, які мали б грати, вони сьогодні також боронять рідну неньку Україну. І за нашу пропозицію, ми тоді зібрали таку нараду спільно з фондом, запропонували, ну, як символ незламності, Чернігівський театр. Якщо ми не можемо поставити «Білоксі блюз», то тоді ми випустимо 2 вистави. Показ першої вистави «Ало» від Маргарити Савенко відбувся 27 та 29 червня. Команді драмтеатру та київській режисерці вдалося зробити постановку за місяць. Тепер на глядача чекає прем'єра «Молочайник» від Андрія Бакірова. На мій погляд, п'єса високопатріотична, не дивлячись на це, таке пафосне слово. Але патріотичність виявляється через такі частково побутові речі і дуже часто через намагання допомогти один одному, намагання зрозуміти один одного. І начебто родина, яка складається із різних поколінь, з одного боку, різних абсолютно характерів, все рівно найголовніше, за що зараз у всіх нас болить серце, це якомога швидше перемогти. Вистава висвітлює події, що відбувалися на території тимчасово окупованої навесні 2022 року Херсонщини в родині пересічних українців, які намагаються пристосуватися до життя в умовах війни. Вона відбувається через жінок. Буквальної війни у виставі не буде, але те, як вони намагаються боротися, робити супротив, якими засобами вони можуть робити ці звичайні жінки. Персонажів 5. Бабуся, її донька, 2 доньки її доньки і хрещена кума, яка приходить в цю хату. Тобто практично одне місце дії і всі події, які розгортаються на протязі, ну, умовно, десь півріччя, глядач побачить, ці події дуже часто кумедні, дуже часто містичні. 20-го о 18.00 і 21-го о 18.00 відбудеться прем'єра «Молочайника», а 22-го і 23-го о 18.00 ми граємо «Ало». Тому, шановні чернігівці, будь ласка, ми вас чекаємо і зрозумійте, що театру без глядача не буває. Ми чекаємо на вас.